Що їдять солдати? Волонтери перевірили, чим годують захисників вітчизни. Каша перлова з м'ясом. За словами очевидців, цими консервами в Донецькому аеропорту просто все закидано, ніхто її не вживає. Тисячі людей щодня штурмують відділи соцзахисту. Переселенцям з Донбасу треба стати на облік, аби отримати гроші. 1319 і 1320. Паркан. На межі банкрутства. Банк неплатоспроможний. Чи вдасться його врятувати і що робити клієнтам? Можна повернути його на банківський ринок, але знову ж потрібна чітка інформація про хто інвестор, які зобов'язання на себе бере. Кіно про любов. В Україні знімають мелодраму, бюджет і знімальна група українська, актори частково російські. Позавчора я узнала, що мені сюди потрібно їхати і просто зібралась, приїхала совершенно. І завтра пойду на Майдан. Перша година. Про ці та інші новини вівторка, 25 листопада. Далі докладніше в студії Луна Довгань. Вітаю. Суд заарештував першого заступника керівника АТО Назарова за підозру в причетності до катастрофи літака Іл-76 і призначив для нього заставу 365 тисяч гривень. Про це кілька хвилин тому повідомила агенція УНІАН. Подробиці в наших завтрашніх випусках. Двоє мирних людей загинуло, восьмеро поранено. В Донецьку снаряд влучив у маршрутку. Про це кажуть в РНБО. Через цей обстріл пошкоджено школу та кілька житлових будинків. В Дебальцевому бойовики з Граді обстріляли волонтерський центр. Будівлю частково зруйновано. Є поранені та загиблі. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написала волонтерка Олена Сонцеслава. Вночі терористи обстрілювали Київський, Куйбишевський, Ленінський та Петровський райони Донецька. Про це повідомляє офіційний сайт мерії. Місто частково залишається без опалення, світла та газу. Про втрати серед мирного населення в зоні антитерористичної операції повідомляє і прес-центр АТО. Зафіксований випадок підриву на розтяжці цивільної особи. Це сталося поблизу міста Горлівка. Лише на Луганщині 19 разів бандити відкривали вогонь по населеним пунктам. Кількість жертв уточнюється. Українська артилерія відкриває вогонь у відповідь не лише для захисту власних позицій, а й для захисту мирного населення. Упродовж доби артилерія сил АТО виконала понад 30 вогневих завдань та подавила вогневі точки ворога. За минулу добу на сході країни загинув один український військовий, п'ятьох поранено, так кажуть в РНБО. Бойовики обстрілювали сили АТО в трьох напрямках. На Донецькому тричі з градів та мінометів вели вогонь поблизу Пісків і Тоненько. З артилерії та стрілецької зброї біля Красногорівки, Авдіївки та в передмісті Донецька. На Дебальцевому напрямку бойовики атакували блокпости біля населених пунктів Ольховатка, Оленівка та Нікішини. На Луганщині гатили поблизу Щастя, Станиці Луганської, Макарового, Верхньої Вільхової та Нижньотеплого. Тривають обстріли по блокпостах сил АТО в районі Бахмутівської траси. Противник здійснює ротацію живої сили. Зокрема, з одного боку зафіксовано часткове виведення російських підрозділів. Водночас, за оперативними даними, минулої доби через пункт пропуску Ізваріна у напрямку міста Луганська зафіксовано рух 5 колон техніки загальною чисельністю близько 80 одиниць. Наші розвідувальні структури мають певні дані щодо кількості бойовиків, також щодо кількості професійних російських військовослужбовців, які знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Але якщо я прилюдню ту цифру, це дозволить стороні противника добре розуміти, наскільки ми обізнані про стан справ. Тому я оперую наступними цифрами. Від 15 до 25 тисяч озброєних бойовиків і від 5 до 10 тисяч російських військовослужбовців. Несмачні, одноманітні, з надмірною кількістю комбіжерів, без одноразових виделок і ложок – такі пайки отримують воїни АТО. Волонтери вражені тими харчами, що надходять на фронт. Сьогодні вони спробували їжу, що постачають захисникам вітчизни. Експеримент спостерігала Ольга Скотникова.
Сніданок в загальній комплектації відповідає один одному. Отак виглядають два варіанти вітчизняних військових пайків. Юрій Василенко та Дмитро Топоренко вирішили перевірити якість харчів, які постачають в зону АТО. Щоб краще відчути смак їжі, чоловіки кажуть, добу поголодували, а пайки куштували в польових умовах на вулиці. Хлопці мені дуже багато розказали, що це то, що їм поставляють Міністерство оборони, їсти взагалі неможливо. Нас цікавить відповідність комплектації того пайку, який надається як зразковий до Департаменту державних закупівель Міністерства оборони, і того ж самого пайку, який потрапляє безпосередньо до військ. Ось пакунок наданий у Міноборони виробником, а цей передали з АТО 1 листопада з адресою відправника. Волновахський сектор, Маріуполь. В обох пакунках є набори продуктів на сніданок, обід та вечерю. Однакові галети, серветки, кава та чай. Є й м'ясні консерви, їх перевіряють першими. Каша перлова з м'ясом. За словами очевидців, цими консервами в Донецькому аеропорту просто все закидано, ніхто її не вживає. Ані одноразових виделок, ані ложок у наборах немає, тому консерви волонтери їдять щойно відкритими кришками. Дмитро дивиться, що в банці з фронту. У мене каша перлова з містом якийсь непонятно чого. Зараз подивимося, що воно таке. Так, я тут не бачу м'яса. Жир? Жир є. Юрій куштує консерви з Міноборони. Майже суцільне м'ясо. Жир. А це для порівняння пайок литовського солдата. Крім галет, шоколаду, чаю, кави та ложки, в ньому пакунок з обідом. Його литовці їдять гарячим. Можна поставити банку. І підпалити сухе пальне. У пайку є й сухе пальне, і сірники. У литовців 11 варіантів харчів для солдатів. Ольга Скотникова, Вадим Тимофієв, Перший національний. П'ятий вибух за місяць. У Харкові вночі підірвали огорожу військової частини. Постраждалих немає. Мешканці сусіднього будинку тепер ремонтують побиті вікна, а правоохоронці шукають зловмисників. Про вибух у мільйонному місті. Репортаж з місця події. Вибухівка спрацювала в цьому провулку між гаражами і сміттєвими контейнерами. Від п'ятиповерхівки до паркану військової частини кількадесят метрів. Раз дзвонив у міліцію, посмотрел на телефон, було без 15-12. Не спали, тільки лягли і якраз прогреміло. Кого не було, нічого взагалі. Тишина, вийшов на вулицю, потім вже приїхали всі. Вначалі пожежний, потім міліція, потім вже всі там оперативники. Шибки багатоповерхівки не витримали вибухової хвилі. Дмитрові доведеться замінювати 5 вікон. Пенсіонер Юрій каже, грошей на ремонт посіченого осколками гаража в нього немає. Це не люди, це звірі. Я говорю, хто може зробити так, щоб мирних жителів отак пугати і всього? Для кого це і для чого це потрібно? Таких людей треба відправляти куди-небудь подальше. Це моє мнення. Зачем людей тероризувати? Експерти працювали на місці вибуху весь ранок. Досліджували і відеореєстратор з автомобіля місцевого жителя, який був припаркований неподалік. Ні зловмисників, ні тип їхнього вибухового пристрою поки що не встановили. Розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна шляхом вибуху. Якщо слідством будуть знайдені факти, що можуть підтвердити, що це теракт або диверсія, тоді буде перекваліфіковано цю справу і передано для подальшого розслідування або в Службу безпеки України, або до військової прокуратури, оскільки військова частина – це Міністерство оборони, об'єкт. З п'яти вибухів, які прогреміли в Харкові цього місяця, офіційний результат розслідування є за одним – у пабі «Стіна». Прокуратура прозвітувала про викриття групи диверсантів. Після того були підриви зарядів біля міського водогону, поблизу військового шпиталю і на залізничній станції. Тепер огорожа військової частини. Відбуваються подальші провокації з використанням найбільш небезпечних, заборонених російського виробництва мін. Це правда. Мін, які встановлюються або намагаються встановити насамперед провокатори і диверсанти з зони АТО. Чітко бачимо координацію цієї роботи спецслужбами Російської Федерації. У СБУ і прокуратурі вивчають можливість зв'язку між п'ятьма вибухами у Харкові в листопаді, а також тими, які лунали в місті після початку АТО на сході України. Володимир Мельник, Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.
Переселенці з Донбасу мусять штурмувати установи соцзахисту. Стати на облік люди мають до 31 грудня, інакше не отримують соцвиплат. Таке рішення уряду. Сьогодні його розмістили на сайті Кабміну. В одному з районів столиці по довідку переселенця в день черги більше тисячі людей, розповідає Наталка Калінка. Це коридори Шевченківського відділення соцзахисту міста Києва. Такі черги тут останні два тижні. Переселенці масово почали оформлювати довідки, щоб отримати гроші від держави. Сижу цілий день сьогодні. Отримати потрібно справку о переселенні. Все це говорять, що потрібно зробити до 1 декабря, іначе потім це буде, пенсіонери пенсію не будуть отримати, і т.д. і т.п. За довідкою стоять годинами. У кабінети пропускають лише за своїми списками. 1319 і 1320. Працівники соцзахисту скаржаться, до такого напливу не готові. Доводиться працювати по 12 годин. Приймаємо в день 250-300 осіб. От сьогодні працює у нас 7 операторів, які набирають інформацію. От підключені всі структурні підрозділи управління, навіть бухгалтерський відділ, відділ кадрів. Звернутися по документ переселенця кожен має особисто. Якої довіреності? Подождите, кто это сказал? Это я вам говорю. Значит, если вы хотите по доверенности, где этот гражданин? Этот гражданин ищет работу. Он ищет в Николаеве и в Одессе. Я с вами поговорю потом позже. Потому что доверенность у меня... Не вы с нами поговорите, а мы с вами поговорим. Також треба обов'язково жити на території, не підконтрольній бойовикам. Такі умови затвердив уряд. Кожного, хто хоче отримати грошову допомогу, ретельно перевіряють. Переселенці часто дають неправдиві дані. Вранці потягом приїжджають, увечері від'їжджають. Зареєструвалися і від'їжджають. Є випадки, де якоби родичі підтверджують, але на день перевірки вже люди виїхали знову ж в зону АТО. От, тому ці випадки фіксуються, і ми до з'ясування обставин припиняємо соціальні виплати. За півроку в столичних службах соцзахисту на облік стали понад 60 тисяч переселенців зі Сходу. 20 тисяч із них оформилися за останні два тижні. Наталка Калінка, Вадим Тимофіїв, Перший національний. Генпрокуратура вилучила 420 тисяч доларів колишнього чиновника Міністерства оборони. На цих кадрах ви бачите гроші, які зберігалися в банківській скринці екс-директора департаменту держзакупівель Міноборони. Їх слідчі головної військової прокуратури знайшли під час обшуку. Урядовцю висунуто підозру в кримінальному правопорушенні за двома статтями – зловживання владою і замах на злочин. Його тримають під вартою. А люстрованого екс-заступника прокурора Харкова повернути на посаду. Таке рішення ухвалив Харківський адміністративний суд. Володимир Суходубов працював в прокуратурі за часів Януковича з 11 по 13 рік. Тож одним з перших підпав під дію закону про очищення влади. Звільнили його наприкінці жовтня. Тепер суд вимагає відновити Суходубова на посаді і компенсувати заробітну плату за місяць вимушеної відпустки. Ну і також оскаржують рішення про свою люстрацію судді, які забороняли проведення акції протесту у Києві під час Революції Гідності. Про це повідомив заступник голови тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів Маркіян Галабала. За його словами, комісія визнала рішення про заборону акції протесту порушенням присяги. Далі справу мають розглянути Вища кваліфікаційна комісія або Вища рада юстиції. Лише вони приймають рішення про притягнення суддів до відповідальності. Знову за грати. Дмитро Павліченко заявляє, що проти нього поновили понад 15 кримінальних справ. Каже, ними займається СБУ. Чоловік вимагає, щоб йому повернули все конфісковане майно, люстрували всіх суддів, прокурорів та слідчих, котрі вели його справу. За новим законом про очищення влади – це 21 посадовець. Павліченко твердить, вони й надалі фабрикують кримінальні справи. На сьогоднішній день це відходить вже від СБУ. Которая якобы, как мне донесли с разных источников, уже реэминировала более 15 уголовных дел в отношении меня. Как ни странно, потому что я что-то думал, что этим милиция занимается, оказывается, этим уже СБУ занимается. Ці заяви не відповідають дійсності, тому що Служба безпеки не відкривала і тим більше не поновлювала жодної кримінальної справи щодо пані Павліченки. Більше того, до повноважень Служби безпеки не належить, немає в підслідності СБУ з кримінальних справ за 115 статті, саме за якою було засуджено Павліченків.
Нагадаю, в жовтні 2012-го Голосіївський райсуд Києва виніс вирок Дмитру Павліченку у вигляді довічного ув'язнення. Його сину Сергію призначили 13 років позбавлення волі. Павліченки визнали винними в убивстві судді Сергія Зубкова. Квартиру та машину сім'ї конфіскували за рішенням того ж суду. Футбольні фани «Ультрас» першими почали масові акції з вимогою свободи Павліченка. 24 лютого під час Революції Гідності парламент проголосував за звільнення Дмитра і Сергія Павліченків як політв'язнів, але майно їм і досі не повернули. Українська льотчиця Надія Савченко, ув'язнена в Росії, отримала посвідчення народного депутата. Фотодокументи, яке ви зараз бачите на екрані, оприлюднив в Твіттері її адвокат Марк Фейгін. Нагадаю, на позачергових парламентських виборах Савченко була першим номером в списку «Батьківщини». Загалом же ЦВК вже зареєструвала 397 народних депутатів з 421 обраного. І далі ми розкажемо про таке. Масштабні протести в Америці. Люди обурені виправданням поліцейського, який застрелив темношкірого юнака. Ми хочемо правосуддя. Авіаперевізники хочуть залишити українське небо. Кілька компаній невдоволені новими правилами роботи. Ринок України внутрішній повністю не готовий до того, щоб оплачувати такі рейси. Масові протести в Сполучених Штатах. Люди обурені тим, що суд присяжних виправдав поліцейського, який застрелив темношкірого юнака в місті Фергюсон. Відомо, що той пограбував крамницю і мав при собі нелегальну зброю, а на вулиці не підкорився наказам поліцейського. В результаті патрульний вистрілив у порушника 11 разів. Це і спровокувало масові протести. В Росії трагедію висвітлюють по-особливому. Медіа називають заворушення в цьому місті майданом по-американському, кольоровою революцією в США і навіть карою небесною за організацію Майдану в Україні. Фергюсон у вогні. Натовп, побурений рішенням суду, влаштував погроми. Демонстранти трощили магазини, підпалювали авто і будинки та чинили мародерства. Вони закидали поліцію камінням і пляшками із коктейлем Молотова. Під гарячу руку потрапили журналісти. Принаймні трьох побили, обстріляли і пограбували. За ніч у Фергюсоні пролунало 150 пострілів. У поліції кажуть, зброї не застосовували. Арештували кількадесят людей. На офіцерів було здійснено чимало нападів. Їх били камінням та іншими предметами. Постійно лунала стрілянина. Однак ми не відкривали вогонь жодного разу. Це була найгірша ніч для нашого міста з часу трагедії. Вирок присяжних розгнівав городян. У серпні білий поліцейський Даррен Вілсон застрелив 18-річного темношкірого Майкла Брауна. Офіцера визнали невинуватим. Присяжні радилися два дні. Вони вирішили, що Вілсон, як офіцер поліції, мав право використати зброю в тій ситуації для самозахисту. Поліцейський каже, діяв згідно з інструкцією. За версією правоохоронців, юнак афроамериканець, який поцупив у крамниці цигарки, намагався втекти і чинив опір правоохоронцям. Однак родичі застреленого кажуть, той стояв із піднятими руками. Ми хочемо правосуддя. Вони досі не заплатили і ніколи не заплатять. Невдоволені рішення суду вийшли на вулиці Чикаго, С'єтла та десятків інших міст у США та Канаді. У Нью-Йорку мітингарі зайняли Таймс-сквер і перекрили рух на трьох мостах. У Вашингтоні пікетували Білий дім. Цього року значно почастішали випадки загибелі чорношкірих підлітків від куль офіцерів. Більше прав на застосування зброї поліції дали після кількох трагічних інцидентів. Зокрема, два роки тому 20-річний Адам Ланс розстріляв 26 дітей і викладачів школи в Ньютауні. У таких в умовах поліцейські діють на свій розсуд. Марія Кондратьєва, Перший національний. Сполучені Штати передали ОБСЄ докази порушення Москвою мінських мирних угод. Документи в постійну раду ОБСЄ у Відні надав представник Держдепу США Даніель Байер. За його словами, Росія не вивела з України незаконні збройні формування, техніку та бойовиків. А сепаратисти скористалися перемир'ям, щоб розширити зону свого контролю за межі припинення вогню, визначено мінськими домовленостями. І мови передачі «Містралі Росії» не виконуються. Про це сказав голова французької МЗС в ефірі місцевої радіостанції. Лоран Фабіус пояснив
контракт про постачання корабля Москві не реалізують з очевидних причин. Мовляв, достатньо подивитися, що відбувається в Україні. Крайній термін виконання угод дипломат називати відмовився. 2011-го президенти Путін і Саркозі підписали угоду, за якою Франція виготовила для Росії два десантні вертольотоносці нового покоління. Однак через агресію Москви на Донбасі та анексію Криму Париж виконання угоди призупинив. Нацбанк таки запровадив у VIB-банку тимчасову адміністрацію. Нового інвестора шукатимуть 3 місяці. Нагадаю, банк вже півроку не виконує своїх зобов'язань перед вкладниками. Чому не вдалося врятувати фінустанову раніше та чого чекати клієнтам – в сюжеті Романа Ковтуна. 500 гривень мінімальний внесок, можливість щомісячного поповнення, привабливі відсотки. Шанс зібрати гроші на сімейний відпочинок, так думав киянин В'ячеслав, відкриваючи депозит у VIB-банку. Там немножечко процентна ставка увеличувалась. Ну і в принципі, ти знаєш, що у тебе є такий кошелек, що ти там кожен місяць бросаєш якусь денежку і в кінці срока буде достатньо прилічна сума. Термін депозиту збіг, проте грошей забрати В'ячеслав не зміг. У банку запропонували відкрити новий картковий рахунок. І на цю карточку отримати гроші по 500 гривень в день. І ще один приємний момент, що для цього потрібно було приїхати кожен раз в банк і зробити перечислення денег зі свого рахунку на карточку. Забирати накопичені 15 тисяч довелося 2 місяці. Таких, як В'ячеслав, вкладників банку VIB – кілька сотень тисяч. Пікетувати НБУ з вимогами повернути вклади вони почали у вересні. У жовтні регулятор зарахував VIB до категорії проблемних. Власники у відповідь розробили план оздоровлення. Акціонери пообіцяли вкласти в банк близько 3 мільярдів гривень. Ще 4 хотіли отримати від держави. Акціонер таких коштів не має. Він нічого туди вкладати не буде. Як показує досвід, коли йдеться про докапіталізацію, з боку держави заходять реальні кошти, з боку акціонера заходить якісь повітря, якісь векселя, яких зобов'язання, щось взагалі невідомо і незрозуміло. Аргументація Національного банку була то обстоятельство, що достатньо велика частина кредитного портфеля, велика частина активів банка, это были кредиты, выданные связанным лицам. В данной ситуации, если необходимо кому-то задавать вопрос по тому, почему банк не национализирован, это нужно задавать вопрос его владельцам. Наявність великої кількості кредитів пов'язаним особам власник Олег Бахматюк заперечує. У перший день запровадження тимчасової адміністрації журналу Forbes він заявив. У підприємств групи 5,9 мільярда гривень кредитів у цьому банку. Із них 2,9 мільярдів під депозити. Тобто реальних кредитів 3 мільярди гривень. Зі всіх активів у 17 мільярдів гривень, 3 мільярди зв'язаних кредитів – це не така велика цифра. Тимчасова адміністрація у VIB працюватиме 3 місяці. За цей час у фонді гарантування вкладів спробують знайти для банку потенційного інвестора та відновити діяльність фінустанови. Цей банк можна відновити платіжоспроможність, можна повернути його на банківський ринок, але знову ж потрібна чітка інформація про хто інвестор, які зобов'язання на себе бере, в чому потрібна допомога держави, в чому потрібна допомога Національного банку. Тобто це складна, тяжка робота не одного дня. 10 мільярдів гривень – такий обсяг депозитів VIB. Якщо банк ліквідують, кошти вкладникам повернуть, але не більше, ніж 200 тисяч кожному. Вадим Шевякін, Роман Ковтун, Олександр Самойлов, Юрій Анісімов, Перший національний. Авіаперевізники збираються покинути українське небо через нові правила Державіаслужби. Про намір піти з українського ринку вже заявили угорські лоукостер Візеєр, турецька Атласджет, чернівецька Буковина та російський Ютеєр. У представництвах кажуть, коли запрацюють нові правила, то всі авіакомпанії будуть змушені розкрити своїх кінцевих власників і запровадити внутрішні рейси Україною. Запевняють, літати всередині держави їм невигідно, бо пасажирів мало. Внутрішні рейси ми не можемо виконувати, тому що нікуди літати і нікого возити. І на яких самолітах наші борти не садять ні в одному з цих аеропортів. Ми можемо во Львов тільки сісти, фактично, і в Харкові, і то під нарушенням. Тому що аеропорти не підготовлені для прийому таких типів самолітів. Ми вважаємо, що перевозчики, які хочуть розвивати і отримати міжнародні маршрути, повинні сделать что-то и для Украины. Мы очень надеемся на то, что дополнительные емкости на рынке приведут к демонополизации рынка, решится то, что от нас достаточно давно требует, что приведет к падению цен на перевозки, в том числе, а в первую очередь на внутренние перевозки.
Авіакомпанії об'єдналися в асоціацію авіапідприємств і звернулися до президента. Просять розібратися з новими правилами. Кажуть, вони написані під одного перевізника, який і без того найбільший в Україні. Чому загострилася ситуація на вітчизняному авіаринку і виконання яких саме умов вимагає від авіаторів Державіаслужба, дивіться в розслідуванні Яни Танчак вже завтра. І на сам кінець кохання, зітхання і жодної політики. Оксана Байрак не змінює свого творчого кредо знімати мелодрами. Цього разу розпочала зйомки чотирисерійного фільму «Обрана». Бюджет, знімальна група українські, актори переважно російські, Сергій Жигунов, Ігор Верник, Ксенія Хаїрова та Катерина Малікова вже прилетіли до Києва. Що вони думають про стосунки України-Росії, знає Олеся Варламова. Зйомки ще не розпочалися, а тарілка з іменами учасників проекту майже готова. Її традиційно розіб'ють після першого вигуку режисера «Знято». Оксана Байрак знімає стрічку про кохання. У першій сцені грають Ксенія Хаїрова з Росії і Майя Чайка з України. За сценарієм її донька. На цій кухні вони репетирують діалог. А Синяк? Я потім тобі розкажу. Позавчора я узнала, що мені сюди потрібно їхати, і просто зібралась, приїхала совершенно. І зараз пойду на Майдан. Говорити про політику режисер забороняє, щоб не порушувати настрою на знімальному майданчику. Дорогі мої, в світі повинні существувати три речі. Це чоловіколюбие, це любов. І це надіжда на щастя. Сценарій до фільму написала сама режисерка. Через сніг у Києві його довелося переписати. Вирізали кілька сцен у столичному трамваї. Більше зніматимуть у Грузії на березі моря. Стрічку назвали «Обрана», бо доля обирає героїню для багатьох випробувань. Але вона їх з гідністю долає. Для себе автор теж знайшла роль – письменниці. Головний чоловічий персонаж дістався Ігорю Вернику. Російський актор на запрошення Оксани Байрак відгукнувся одразу. Тим більше у фільмі залучений і його син Григорій. Пришла Байрак, вона не повинна знати, що я тут. Це мій любимий мужчина. Да. Байрак, вона мене в своїх картинах кидает из разных состояний, из разных характеров, из разных, так сказать, героев и других. И в этой истории я люблю, безумно люблю свою жену, а она принимает мою любовь. Зйомки у цій столичній квартирі будуть тривати 4 дні. Далі група переїжджає до Батумі на локації біля моря. Увесь знімальний процес планують завершити у лютому. Олеся Варламова, Володимир Вістяка, Перший національний. Цією новиною закінчуємо випуск. Далі слово Юлії Пазенко, яка вже готова розповісти про новини спорту. Чи буде щось про любов? Чи це завжди з тобою? Ілона, ти як завжди права. Любов – це рушійна сила життя, і все, що є прекрасного – це від любові. А у нас прекрасного – це те, що донецький «Шахтар» забезпечив собі участь у плей-офф Ліги чемпіонів. Окрім футболу, розкажемо сьогодні про чергову скандальну витівку екс-тренера збірної України з хокею, про боксерський бій ціною у майже 200 мільйонів доларів та благородний вчинок екс-першої ракетки світу, який залишиться у віках. Цікаво? Тоді перечекайте рекламу. Перечекайте рекламу. Єдине, ще додам, що новини в будь-який зручний для вас час ви можете побачити в інтернеті, на нашому сайті і в Фейсбуці на сторінці каналу. І також, якщо у вас є якісь цікаві новини та відео, ви можете прислати ось на цю адресу, яку ви зараз бачите у себе на екрані. Дякую, що з нами. До завтра.